Котре мовні скандали? Закон про освіту, а точніше його частина 7, що передбачає викладання державною мовою, став черговим приводом для обговорення. На мовній темі зіграли політики, так звані патріотичні організації, представники уряду країн-сусідів. До прикладу, ось що кажуть в угорському уряді. Це неприпустимо, що Україна позбавила угорців їхнього права здобувати освіту рідною мовою в школах та університетах і залишила їм таку можливість тільки у дитячих садках і початкових класах. Інформація про заяву закордонних друзів обурює місцевий актив області. Однак відреагували на заяви урядів і керівники краю. Спочатку вирішили зробити позачергове засідання сесії. З питанням звернення до президента, аби той ветував закон, згодом засідання відмінили, однак питання включили до порядку денного чергового засідання. І вже попіклувалися, аби не виникало зайвих провокацій, компрометуючих ситуацій. Перекриті всі запасні виходи, а на основному вході кілька десятків полісменів. Пропускали в будівлю обласної ради, де якраз таки розпочиналося засідання сесії тільки за пред'явлення посвідчень чи документів особи, а от вже в сесійну залу без документу, що засвідчує акредитацію, зась. Вона журналістка, я знаю, вона зберегла. Такого фейс-контролю не було під будівлею навіть під час приїзду президента. Питаємо в голови ОДА, з чим пов'язана така страховка правоохоронцями. Я не начальник поліції і поліції не командую. Вас інтересує для чого? Найдіть начальника поліції і його спитайте. Я не запрошував. У прес-службі ж поліції кажуть, такі внутрішні інструкції. Правоохоронці завжди присутні на сесії, а додаткова команда з півсотні поліцейських для контролю мирної акції протесту, яку анонсували активісти на площі Народній. Чому ж активістів не запускали у залу? Коментують, акцію анонсували на площі, а не всередині будівлі. За вашу військову може зараз вирішувати історію нашого держави. Розумієте? Ми забезпечуємо правопорядок. Самі ж активісти кажуть обурені, ну а власне прийшли на сесію, звичайно, суто через мовне питання. Також вони спекулюють і створюють проблему там, де її немає, щодо статті 7, яка, на їхню думку, у правовому полі це так не є, значить, ущемляє права національних меншин. Депутати рішення затвердили, сесію розпочали якраз таки з мовного питання. Представник угорської партії та заступник голови облради озвучив, чому ініціював питання. З 5 класу поступово вводиться навчання всіх предметів категорично українською мовою. Ми говоримо про те, що це значно обмежує існуючі права, що порушує 22 статтю Конституції, яка говорить, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинного закону не дозволяється звуження існуючих прав і свобод. Що ж, на думку Йосипа Борту, порушуються права національних меншин, однак були такі в залі, що думають з точністю до навпаки. Права порушуються зараз, адже нацменшини на недостатньому рівні володіють державною мовою. Втім, довго ж депутати дискусії не розводили, більшість 38 проголосувала за ветування закону. В свою чергу голова ради пояснив суть звернення до президента, також чому вирішила його відправити. Щоб президент повернув на доопрацювання закон, провів перед підписанням направила Верховна Рада на аналіз у Венеціанську комісію цей закон щодо того, чи будуть утискатися, чи не будуть утискатися регіональні мови. Зі слів голови Ради, не хочуть псувати відносини з представниками держав-сусідок, які підтримують Україну на шляху до ЄС. Ми запитали, чи вивчили думку самих представників національних меншин. Цікаво їм, що ж думають, для кого цей закон. Ну, ви ж бачите ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася у парламентах Румунії, у парламенті Угорщини, у парламенті Болгарії. Нам треба лобі у Європейському Союзі, якщо ми рухаємося до Європейського Союзу. Тобто ми не повинні своїми сусідами портити відносини. Ми повинні їм надати альтернативу, а не звужувати існуючі їхні права. А от журналісти М-студіо напередодні поцікавились. Думку жителів дізнавались на Виноградівщині, в прикордонному селі Вилок, на Тячівщині і ось що вважають Закарпатті. Державна мова має бути українська і... Ну, щоб можна було і говорити на угорській мові. Українську, закарпатську, гуцульську, румунську,
венгерську. У нас Україна – це державна мова, має бути українська. На якій хтось говорить, ну, а українська має бути державна. Чиновники, ті всі мають говорити українською мовою. Українська має бути розмова, так? Да? В школі, так, я думаю, що по-українськи, може, треба, щоб розмовляли діти. Ну, то ми спілкуємося румунською, звісно, румунською мовою вдома. А так, що потрібно українську, всюду треба українську мову. Ну, розумієте українську мову? Не нормально, чуть-чуть. А чому? Бо я мадяр казати. А як ви думаєте, ви маєте знати українську мову, живучи в Україні? Має, так. Маємо мати, ні? Чи потрібно дітям в школі викладати українську мову? Чи треба їм це зараз? Та треба. Як думаєш, це нормально буде, живучи в Україні, не знати української мови? Ні, звісно, ні. Тому що, ну, ми українці, патріоти і всі маємо знати, я думаю, українську мову. Добре, розумієш українську? Та розумію. Трошки, так? Так. Ну, а що тобі найскладніше дається? От, може, ти краще розумієш, а гірше говориш? Гірше поговорю. Треба дітям у вашому віці, живучи в Україні, знати українську мову? Звісно. Це наша батьківщина. Державну мову треба знати, так. Закарпатці розуміють, державну мову знати потрібно, погоджуються з цим представники різних національностей. Однак їх думка, вочевидь, не цікавить нікого. Під час голосування у сесійній залі були і ті, що голосували проти звернення до президента, а 16 осіб утрималось. До прикладу, один з депутатів каже, цим питанням тільки розділили Закарпаття навпіл. Це питання, яке ділить не тільки нашу область. І я вважаю, що питання, що стосується освіти, а там лише елемент один із мови, це питання, яке вирішується на центральному рівні. На сьогодні є рішення парламенту Угорщини, є рішення інших парламентів і уряду, є звернення до президента консулів, послів. І мені здається, цього достатньо. Не потрібно було втягувати в цей процес Закарпатську обласна рада. Депутати Закарпатської обласної ради повинні об'єднувати наших людей, а не роз'єднувати. Що ж означає, якщо зміни до закону приймуть, його знову знімуть з порядку денного і реформа освіти знову зависне у повітрі. А частина сьома по мові – це крапля в морі. Закон передбачає і незалежність шкіл, прозоре використання коштів, нарешті ж підвищення плати вчителям. І що буде зі всіма напрацюваннями? Ми зараз хочемо, щоб хороший добрий закон за сьомої статті відправили кудись. Формулювання, яке є тут, ну таке коректне, типу, не вето, не наш уряд. Не вето, а просимо вас вплинути, щоб, по суті, закон не вступив в дію. Для кого весь цей сесійний концерт з суперечками, без активістів та з поліцейськими? Або ж від чого відводили увагу? Поки що питання відкриті, однак не дарма кажуть, все таємне, явне не за горами. Ну і нагадаємо, тим часом, поки справжні захисники зі зброєю в руках захищають свою мову та державність, окремі політики замість того, аби об'єднувати народ, бавляться у протистояння.